Інваліди першої групи мають право на придбання лікарських засобів за рецептами лікарів з оплатою 50% їх вартості при амбулаторному лікуванні. Наш сімейний врач для особи, да, ну, інвалідів, больних, тяжких, він має можливість виписати лікарство за 50%. Вони виписують. Дают чек такой, специальный чек дают красный, все это самое 50%. Ну, только при условии, что мы будем пользоваться аптеками, как они там, фармацепт, как они там. Сейчас скажу, как эти аптеки называются, секунду. Одесфарм. Одесфарм, да. Только этими аптеками. Чим відома аптека «Одесфарм»? Це комунальний заклад, тобто належить місту. І все б нічого, та от ціни на препарати там удвічі більше, ніж в інших аптеках. Крім того, купувати препарати зі знижкою люди з інвалідністю першої групи можуть і в комерційних аптеках, а не лише у тій єдиній, до якої відправляють Миколу. Порівняємо, приміром, препарат, який щомісяця купує чоловік – церебролізин. Всього на 30 днів йому необхідно 10 ампул по 10 міліграмів – це дві стандартні упаковки. На популярному сайті для порівняння цін на фармацевтичні препарати церебролізин коштує в середньому 670 гривень за упаковку з 5 ампул. А в комунальній аптеці цінник вже значно вищий – 937 гривень 30 копійок. Це на третину більше, ніж в середньому по ринку. Але всіх пільговиків змушують йти лише до міської аптеки, аби там могли заробити. Як саме? У загальному різниця між середньою ціною в аптеках і ціною в комунальному закладі – 300 гривень. Куди йдуть ці гроші, неважко здогадатись. Чи не кожен одесит з інвалідністю, на жаль, прикутий до аптеки. Та виявляється, знижка для таких людей фактично липова. На них ще й навіть примудряються заробити. Якщо ви стали свідком такої спекуляції, одразу ж телефонуйте за номером 788-9130. У спеціальній комісії від МОЗ розберуться в ситуації.